Привіт, друзі! Ви дивитеся це відео, оскільки ми припустилися помилки. Припустилися ненавмисно. Від помилок, на жаль, не застрахована жодна людина, але від того не менш прикро. Ми вважаємо, що помилки потрібно визнавати, пояснювати і виправляти. І саме тому записуємо це звернення. У нещодавньому розслідуванні про так звану інтербригаду «П'ятнашка» ми розповіли вам про велику кількість людей, які воюють у складі цього формування. Зокрема, про бойовика із позивним «Пуштун». В інтерв'ю російському пропагандисту Пуштун розповідав, що він родом із Харкова, що він юрист і що його війна почалася ще з участі в антимайдані. Програма розпізнавання облич ідентифікувала Пуштуна як людину на фото із декількох акаунтів у соцмережах. Вони були заведені на різні імена, частина із яких явно були фейковими. Але у одного у стрічці була операція Z і лого п'ятнашки, у другого – лого п'ятнашки і купа репостів антимайдану, а в друзях – ще один акаунт із максимально схожою людиною на фото і антимайданною риторикою в 14-му. Обличчя людей на фото у цих профілях дійсно були шалені. Схожі. Усі вони зазначали, що родом з Харкова і що закінчили юридичний. Крім того, двоє з них дружили ВКонтакті, через що ми дійшли висновку, що це одна і та ж людина з кількома запасними акаунтами, і що її ім'я – Ігор Гринець. Однак після виходу сюжету з нами сконтактував сам Ігор Гринець і запевнив, що Пуштун – це не він, що він не у Донецьку і не воює, і поділився більш свіжими фото, на яких він під час війни у рідному Харкові, і на яких дійсно набагато менш схожий на Пуштуна, аніж на старих фото, які ми знайшли у соцмережах. Тож ми ще раз перевірили усі зібрані матеріали і виявилося, що ім'я Омар Мохамад, яким були підписані акаунти із логотипом підрозділу 15, і фотографіями бійця зі зброєю – це не псевдо. Згідно з даними українських баз, у Харкові раніше дійсно мешкав Мохамад Омар Насер Рахманович. Мешкав, бо за даними уже російських баз, людина з таким прізвищем, ім'ям і по батькові, такою датою народження і родом з Харкова, улітку 20-го року отримала паспорт громадянина Росії і з того часу мешкає в Петербурзі, місті, про яке також у своїх інтерв'ю згадував Пуштун. На прив'язаний до його паспорта номер телефону зареєстрований месенджер WhatsApp. Додзвонитися на нього нам не вдалося, але на месенджер закріплене ось таке фото, яке не тільки схоже на старі фото бойовика у соцмережах, але й наявне на тій сторінці, що розмістила свіже фото операції Z, і також схоже на свіже відео Пуштуна. Відтак ми розуміємо, що, вочевидь, це все ж були різні люди, а це означає, що ми припустилися помилки. Помилки, за яку нам дуже прикро і яку ми хочемо виправити. Тому перш за все, від свого імені та від імені редакції «Бігус.Інфо» просимо вибачення у Ігоря Гринця і його дружини Ольги. І дякуємо їм за те, що вони вказали нам на нашу помилку. Відповідний епізод про Пуштуна уже видалений, однак ми також вважаємо за необхідне попросити вибачення у наших глядачів. Особисто у моїй практиці така помилка трапляється вперше, і я обіцяю докласти усіх зусиль, аби востаннє.